У Луцьку 9 грудня у Палаці культури відбудеться благодійний концерт до фемінкультури. На концерті звучатимуть відомі українські пісні на фортепіано в сучасній обробці піаніста Мікеля, який вже більше 25 років професійно займається грою на фортепіано і є лауреатом міжнародних музичних конкурсів. Лунатимуть пісні гурту «Скрябін», «Шумей», «Біля тополі», народні пісні «Черемшина», «Чорнобривці», «Червонорута» та інші. Мета заходу – ознайомити публіку з новими кольорами української музики та допомогти нашим захисникам. Зокрема, усі кошти, зібрані з концерту, будуть передаватися на потреби Волинської сотої бригади ТРО. Як інформують організатори, концерт проводиться вперше, тому вхід символічний – 100-200 гривень. Відомий артист запрошує усіх волинян на концерт, аби допомогти українським воїнам та отримати дофамінтерапію.